это потому что все это мое чувство. Стін немає. Вони танцюють, грають та розважаються. Нині їх особливе свято. Просто небо в парку Херсонська фортеця відбувся яскравий та позитивний фестиваль для дітей з особливими потребами. Організатором заходу виступила херсонка, мати особливої доньки Владлена Родюк. Ідею ще рік тому вона привезла з Польщі, де проходила з Софією курс реабілітації. Ми хочемо сказати, що стін між нормотипічними дітками і дітками з особливостями просто нет. Мы хотим их разрушить, мы хотим, чтобы детки росли в обществе, обязательно вводить инклюзию, мы за инклюзию, поэтому сегодня это второе наше мероприятие, в прошлом летом мы тоже проводили такое мероприятие, в этом году мы более масштабно уже развернули, детей больше. Єлизавета Островська вже 3,5 роки мати особливого Платона. Ділиться, таким дітям не вистачає спілкування та розуміння у суспільстві. Тому такі заходи, як ковток свіжого повітря, коли батьки та діти можуть відволіктись від буденних турбот. Я жду много радості, много позитива. Я жду от того, що дітки запам'ятають цей праздник. Ми будемо продовжувати. Це не останній наш такий фестиваль буде. Ми будемо кожен рік збиратися. І не тільки з дітками. Ми будемо збиратися, як і мамами, тому що мамам теж потрібен відпочинок. Ми хочемо, щоб діти і мами не стеснялися своїх дітей. Ми сильні, ми все зробимо. Ми як одна команда. Херсонець Володимир Хоменко, батько 5 дітей. Поміж них – 6-річний сонячний Артем. Чоловік на власному досвіді пересвідчився, якщо самостійно не будувати стін між дітьми з нозологією та звичайними, вони будуть розвиватися на рівних, як фізично, так і інтелектуально. Праздник вирішили зробити для всіх діток, щоб всі дітки могли спілкуватися разом, щоб не було ніяких дійсно стін між дітьми, між батьками. Не було ніяких ограничень. Посмотрите, як вони свободно общаются, как они свободно бегают, свободно двигаются. Движение – это жизнь. Для ребенка с нозологией это огромная необходимость, потому что ребенку нужно двигаться для того, чтобы развиваться. Я с ним дуже товаришую, и мы с ним каждый день граемся, танцуем. Он дуже классный, дуже сильний. Організатори постаралися зробити свято різнобічним. Аквагрим, конкурси, майстер-класи, міні-шоу та безліч подарунків. Не обійшлося і без кольорової фотозони та запальних танців з аніматорами. Мені подобається дуже танцювати. І пиці получать. Олена Гришко прийшла на свято разом із сином. Вони самі зі Скадовська та наразі перебувають у Херсоні на реабілітації. Вона, як і усі інші батьки, вдячні організаторам, бо такі заходи надихають та стимулюють рухатися вперед. Масштаб не очікувався. Я взагалі думала, ну так, думала, мамочки прийдуть в кафе, сядемо і будемо про чому-то розмовляти. А виходить, що масштаб такий захватывающий, восторг. Ему нравится, конечно, просто то, что много людей, он немножко стесняется. Мне кажется, это должно быть всемирное, не такое вот маленькое общество, это должны быть большие, чтобы как бы много людей приходило, и потому что детям нужны обычные детки, потому что им надо набираться чего-то хорошего. Они же от чего не будут учиться? Им же надо тоже видеть примеры. К сожалению, у нас социум пока не весь привык к таким деткам. Но они есть, и это нужно видеть и воспринимать их такими, какими они есть. Эти детки при общении, они открываются, они получают много нового интересного. Также они могут многому научить других людей. Например, как нужно любить. Они очень открытые, они очень добрые. Они – это маленькие ангелочки на планете нашей, которые действительно нуждаются в общении. Організатори особливого фесту зазначають, свою діяльність будуть продовжувати і надалі, бо в українському суспільстві ще багато стін, які потрібно зруйнувати. Яна Самко, Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».